привіт усім нашим ТВ-глядачам. Сподіваюсь, ви маленькі і не дуже, і готові від нас слухати море цікавої та пізнавальної інформації. Сьогодні, до речі, буде допомагати мені ділитися цікавими фактами про все на світі Аня. Привіт. Привіт. І от перше до тебе запитання. Знаєш, хотів тебе ще раз запитати про школу. Які уроки, от, до речі, тобі більше за все подобаються? Складне запитання. Язик. Мова, да, тобі подобається? Да. Більше за все вивчати мову. А ще щось подобається? Там, можливо, математика чи щось? Інформатика, да? Розв'язувати там задачі якісь. Ага, і в тебе виходить це все робити? Так. Ну, круто, дуже круто насправді, тому що якщо ви вже вмієте розв'язувати задачі і більше того, володієте інформатикою, то це вже дуже круто. Я вас запевняю, що продовжуйте вивчати і буде у вас від того все дуже-дуже добре. Ну, а поки що хочу тебе запитати ще одне таке запитання. Чи знаєш ти, що таке метро? Так. Що його можна зустріти в декількох містах нашої країни, це коли ти от починаєш спускатися під землю і там такий величезний потяг просто, який їздить під землею. Так, я вже була у такому. Була, так? І як тобі? Сподобалось, що так, знаєш, насправді страшнувато? Ні. Ні, взагалі не хвилювалося, коли їздила в метро? Ні. А що тобі більше за все там сподобалося, у метрополітені? Ну, те, що я була з бабусею. Угу. А ти знаєш, от мені насправді, коли я згадую, коли кожного разу завітаю до того міста, де є метрополітен, мені більше за все подобаються оці величезні східці, коли ти становишся і починаєш їхати то вниз, потім вгору. Тобто така величезна відстань, оці всі східці їдуть, усі на них їдуть, таке, знаєш, враження того, що всі відпочивають, і начебто от просто їдуть мовчки і все. І від того так от якось аж ніякого становиться насправді. Ну і від того дійсно воно прикольно дивитися, коли особливо нема в твоєму місті такого явища, як метро, проте воно є в інших містах і тому усі, от мене чомусь таке є враження, що усі, хто завітають до того міста, де є метро, починають йти саме туди. Ти б хотіла покататися в метро? Так, а ще у метро, коли я була, там музика була гучна. Дуже. Музика навіть грала, да? Так? На зупинках ти маєш на увазі? Ні, не на зупинках. В самому вагончику? Так. Ага, нічого собі, навіть отак уявляєте. Бачите, яка існує ситуація, що навіть може грати музика. Хоча насправді я музика ніколи не чув, тому що я їздив у навушниках. Можливо, там і грала музика, проте я її не слухав і тому проїжджав зупинки. Тому, якщо будете в метрополітені, зверніть обов'язково увагу, що не варто слухати гучну музику в навушниках, тому що там кажуть, яка наступна зупинка, а потім виявляється, ти прослухав зупинку і поїхав далі. А так як ти під землею, ти ж не знаєш, де ти їдеш, да, насправді? В навушниках. Ну, бачиш, так що там навіть є, виявляється, музика. Можете не брати з собою навушники. Ну а поки що пропонуємо вам переглянути цікаві факти про метро. Привіт, друзі! Гадаю, що багатьом з вас доводилось їздити в метро. А чи знаєте ви, що доволі незвичайне метро знаходиться в Стокгольмі? Кожна станція оформлена по-своєму. Деякі з них схожі на казкові гроти підземних королів. На інших можна побачити грецькі скульптури. А на одній зі станцій до стелі прибито величезні черевики. До речі, метро придумав лондонець Чарльз Пірсон. Він представив свій проект Королівській комісії залізниць. На той час ще не було ні автобусів, ні машин. Будівництво метро почалося в Лондоні більше ніж 150 років тому. Компанія, яка будувала його, в британській столиці називалася «Метрополітен». Тож тепер ви розумієте, чому це підземне місце називається саме так. В Україні є три міста, в яких побудоване метро. Це Київ, Харків та Дніпропетровськ. Ну, тепер будете знати, якщо схочете покататися на метро, то у нас є дійсно три міста, в які ви можете завітати, повідпочивати, дізнатися їх історію, сходити на екскурсію обов'язково, а ще й покататися на метрополітені. Тому що що то за місто з метрополітеном, де ти не катався. Насправді так воно завжди і виходить. Ну, поки що будемо переходити до нашої наступної теми з тобою і будемо говорити про Кицьку Тойгер. Це тобі каже щось така назва? Так. Що це за про Кицьку Тигр, да. Але це від англійської назви тигр. Угу.
Саме так. А ти знаєш, чому вона отримала таку назву чи ні? Знаю, тому що вона така полосата, як тигр. Насправді, через своє зовнішнє забарвлення саме ця порода отримала таку назву, тому що вона має дуже багато таких, знаєте, спільних рис, які можуть інколи нагадувати вам дійсно, що то начебто кицька, да, невеличка, така малесенька, може прийти до вас побачитися на руках, а потім розуміє, що там десь якийсь такий, от знаєте, такий кошиний, кошачий, як то кажуть, характер, все ж таки є великих отаких кицьок, і вони починають потім тобі начебто граються, а потім ти розумієш, що там не лише таке забарвлення бойове, а навіть і такий характер, тому що деякі риси цього котика можуть комусь не сподобатися. Тому, до речі, ти знаєш, як вона виглядає? Бачила на власні очі чи ні? На власні очі ні, а в інтернеті бачила. Ага, ну от насправді просто зараз пропонуємо для тих, хто не бачив цю кицьку взагалі ні в інтернеті, ні на власні очі, переглянути наступний наш сюжет і дізнатися, як вона виглядає. Тойгер – це смугастий котик, немов справжній тигр в мініатюрі. Але незважаючи на досить грізне забарвлення породи, ці котики своїм характером схожі на плюшеву іграшку. Вони мають доброзичливий характер, люблять дітей і гру з ними. Тойгери дуже грайливі та веселі. Із задоволенням бігають по дому і граються з усіма, хто погодиться їх розважати. Тойгери добре ладнають з домашніми улюбленцями, незалежно кішка це, собака або навіть папуга. Ці дивовижні тваринки настільки захоплюють, що не знайдеться, мабуть, жодної людини, хто б не захотів їх тримати у себе в будинку. Дійсно, у котиків такий серйозний зовнішній вигляд, да, і нагадують от чомусь таких, от, знаєш, своїх старших братиків та сестер, які тигри такі величезні у нас не живуть, на щастя, а зато є в різних диких таких от країнах та частинах світу, де немає людей. Ну, я думаю, що на сьогодні все. Досить корисна інформація, да, якою ми сьогодні розповіли, і будемо потихесеньку прощатися. Так. Да, тому обов'язково чекайте нашої наступної зустрічі, буде дуже цікаво та дуже весело, а поки що ми вам кажемо до побачення та хай щастить. До побачення.